Ну а на Хмельниччині взяли під варту командира ескадрильї авіаційного полку, що базується в Старокостянтинові. Таке рішення ухвалив Хмельницький міськрайонний суд. Майора Збройних сил України підозрюють у державній зраді. Досудове слідство встановило, в червні минулого року офіцера завербувала російська військова розвідка. За гроші і обіцянку, що отримає житло і роботу в Російській Федерації, чоловік погодився передавати ворогу секретну інформацію. Під час слідства військовослужбовець зізнався у скоєному та на суді від своїх свідчень відмовився. Якщо провину підозрюваного доведуть, йому загрожуватиме від 12 до 15 років позбавлення волі. Крім того, у нього було завдання від спецслужб, від представників спецслужб Російської Федерації спровокувати ситуацію, конфлікт зробити між Україною і Росією щодо перетину державного кордону нашим військовим літаком на територію Російської Федерації. Однак він не зміг виконати це завдання до кінця з причин, незалежних від нього, так як була дійсно перешкода. Спрацювали наші представники наших спецслужб, і вказаний злочин був зупинений. Я можу сказати тільки те, що я моєї вини я нікого не передавав, присягу не нарушав. Я російській армії інформацію ніякої не передавав. А кому передавали? Не работал на російську армію.